Сьогодні у програмі «Факт». Доля гуртожитку. Що робитимуть з обваленою будівлею на Попудренка, 16? Дотримуємось карантину. Де проводитиме рейди Держпродспоживслужба? Листи Діду Морозу. Що хочуть чернігівські діти на Новий рік? Різдвяна виставка. Які твори представлені у залах обласної спілки художників? З гуртожитку на Попудренка, 16, знято арешт. Про це повідомив міський голова на засіданні виконкому міської ради у четвер. Арешт наклали ще у 2016 році після обвалу будівлі, а мешканців переселили. На початку грудня цього року завершилася судова тяганина, в результаті якої винним було визнано В'ячеслава Ніколенка, на той час керівника КП «Новозаводське». Це моя особиста точка зору. Все, що відбувалося з судом, де судили Ніколенка, це фарс. Це ситуація, за якої треба було знайти стрілочника. Цей будинок руйнувався десятки років. В цьому будинку самі мешканці не одосужились в загальних зонах. Там навіть не було ні гусаків цих, яких положено. Тобто вода стікала, як вона стікала там по стоякам, там, по стінам там, і так далі. І за роки це все зробило свою справу. Найближчим часом у міській раді проведуть конкурс на визначення організації, яка опікуватиметься гуртожитком у рамках програми сприяння забезпечення новим житлом мешканців непридатних для проживання та застарілих будівель. В даному випадку, на думку Владислава Трошенка, найімовірнішим варіантом є фірма «Основа Будь-7» Юрія Тарасовця, оскільки їй належить земельна ділянка поблизу, а проводити будівельні роботи, не зачіпаючи її, буде проблемно. Якщо не буде це рішення прийнято Тарасовцем, тоді ми повертаємося до питання відновлення ремонту цього приміщення. Подобається це мешканцям чи не подобається? У нас інших варіантів немає. Не зобов'язане місто, не зобов'язане, жодних зобов'язань, визначених чинним законодавством, в подібних випадках на заміну житла не існує. Виконавчий комітет ухвалив рішення на продовження договорів з Чернігівським професійним будівельним ліцеєм та професійним ліцеєм залізничного транспорту, щоб відселені мешканці з будинку на Попудренка, 16, могли жити в кімнатах їхніх гуртожитків і у 2021 році. Кабінет міністрів України подовжив карантин до 28 лютого 2021 року. Вже за декілька днів, з 19 грудня, по всій території країни будуть діяти нові обмеження. За дотриманням протиепідемічних заходів стежитимуть пильніше. Протягом всього карантинного періоду здійснює це Держпродспоживслужба. Фахівці проводять моніторинги, де перевіряють заклади громадського харчування, магазини, торгівельні та розважальні центри та інші суб'єкти господарювання. Ми просто приходимо, розмовляємо із суб'єктом господарювання, який здійснює таку діяльність, відмічаємо дотримання постанови головного санітарного лікаря, яка для торгівлі вона номер 17, для громадського харчування 32, для агропродовольчих ринків це 34. Там є вимоги, і ми складаємо довідку за результатами цього спілкування і підказуємо десь поправляємо суб'єкт господарювання, якщо він щось не виконує з тої постанови. Потім після цього заходу, через який час, якщо є зауваження, ми даємо якийсь час, і потім ми виходимо вже з наказом для того, щоб перевірити, як заклад виправився і чи дотримується він вимог санітарного законодавства в частині протиепідемічних заходів. За словами Валентини Мехет, якщо вимоги не виконуються, то робиться припис для усунення недоліків або ж складається протокол до суду. Суд виносить або постанову про накладання штрафу, а це від 17 до 34 тисяч гривень, або ж, якщо суб'єкт доводить, що виправив порушення, залишає протокол без розгляду. Від початку дії карантину працівники Держпродспожив служби здійснили по місту понад 500 перевірок. За їх результатами склали 14 протоколів, 5 на заклади торгівлі та 9 на заклади харчування. Основні порушення, які або не дотримуються дезінфекційного режиму, там постанова вимагає кожні 2 години протирати, обробляти ручки дверей, там мити в торговому залі не робилося. Були заклади, які попали за те, що вони не вимірювали температуру у своїх співробітників, тобто наражали на небезпеку покупців, тому що вони приходили, а їх міг обслуговувати
продавець, який має підвищену температуру. Дуже багато було відсутні урни для збору використаних масок. У період новорічних святкувань і запровадження посиленого карантину, який планують з 8 по 24 січня включно, Держпродспоживслужба працюватиме у режимі нон-стоп. Кажуть, перевірятимуть абсолютно все, тож радять суб'єктам господарювання виконувати постанову і не порушувати закон. В одному з громадських закладів МЕНи правоохоронці разом з представниками Національної ради з питань телебачення і радіомовлення припинили трансляцію 5 російських телеканалів, обмежених для показу на території України. Спочатку це просто роз'яснювальна робота, та однак представники правоохоронних органів вони наголошують на тому, що якщо даний факт буде і далі продовжуватися, то безпосередньо керівникам закладів загрожує стаття 436 Кримінального кодексу України. Відповідно до цієї статті, так, керівники закладів можуть бути або позбавлені волі до 3 років і так далі, або це виправні роботи. За словами Ірини Сенченко, подібні перевірки на Чернігівщині проводяться постійно. І за друге півріччя 2020 року правоохоронці виявили два підтверджені випадки трансляції заборонених телеканалів. З повним їх списком, а це 94 канали, можна ознайомитися на сайті Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Черговий підпільний цех виявили податківці у Чернігові. Організував виготовлення фальсифікованої горілки мешканець міста в орендованому ним гаражі. У рамках операції «Акциз-2020» з незаконного обігу вилучено 1330 літрів готового до реалізації фальсифікату, орієнтовною вартістю 240 тисяч гривень, а також інша супутня продукція. Слідчі дії тривають, інформує прес-служба податкової міліції Головного управління ДФС у Чернігівській області. На Чернігівщині затримали грабіжника. Співробітника Козелецького відділення поліції в ході слідчо-оперативних заходів встановили особу чоловіка, який в одному з сіл проник до будинку 81-річної жінки та заволодів її грошима в розмірі 14 тисяч гривень. Про злочин потерпіла повідомила зранку та описала особливі прикмети чоловіка. За допомогою системи відеоспостереження мережа безпеки поліцейські встановили напрямок втечі зловмисника. В ході подальших оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що чоловік доїхав до Жашкова Черкаської області. Спільними зусиллями підозрюваного затримали оперативники Козелецького відділення поліції та колеги з Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Затриманий 35-річний уродженець Донеччини розповів поліцейським, що після скоєння злочину на Чернігівщині вирішив поїхати на Одещину. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Привіт, друзі! Новий рік – це пора чудес та подарунків. Ми з чарівним дідусем вже готуємо все для вас. Цьогоріч у міському палаці культури, незважаючи на карантинні обмеження, таки вирішили створити дітлахам казковий настрій і подарувати шматочок свята. Для малечі тут підготували сюрпризи. На жаль, цьогоріч ми не можемо провести веселі ранки для дітей, показати казку, але все ж таки ми хочемо, щоб діти продовжували вірити в новорічні дива. І тому цього року в міському палаці культури можна надіслати дідусю лист онлайн і отримати відповідь на листа. Аби святкування були безпечними, казковий дідусь переключився в цьому році на електронну пошту і готовий вітати онлайн та в конверті. Лист зимовому чарівникові написати і надіслати легко. Потрібно зайти на сайт міського палацу культури, клікнути кнопку «Відправити» і заповнити відповідну форму, а потім знову натиснути кнопку «Відправити» і чекати на вітальну листівку-відповідь. Ця послуга абсолютно безкоштовна. Вже за декілька днів на вашу електронну скриньку ви отримаєте привітання від мене та дідуся. Надіслати
лист дідусеві можна і в письмовій формі. Для цього у його казковій хатинці, що розмістилася на першому поверсі у холі Палацу культури, лежать спеціальні святкові бланки. Будь-хто з чернігівців може завітати до резиденції і написати лист побажання. Залишити його потрібно там же. Дідусі обов'язково його передадуть. Без уваги чарівника не залишиться жодна дитина. Батьки від такої ініціативи у захваті. Чернігівка Марія з донькою Яною пишуть онлайн-листа дідусю вперше. Узнали такої услуги в городському палаці культури, що можна написати письмо Діду Морозу. Вперше це робимо в електронному виді. Дуже здорово. З нетерпінням будемо чекати відповідь. Яна написала всі свої бажання. Будемо вірити в сказку. Маленька Яна вже з нетерпінням чекає відповіді. Вірить, що всі найпотаємніші бажання чарівник здійснить. Хочу, щоб під ялку мені Дід Мороз подарив косметику і ігрушечний кактус. Я об этом написала письмо. Крім вітальних листів, підготували у міському палаці культури для маленьких мешканців Чернігова і конкурс малюнків. Аби взяти у ньому участь, потрібно намалювати своє новорічне місто для дідуся Мороза. Роботи треба відправляти на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані, до 24 грудня включно. Можна й принести їх особисто до міського палацу культури і залишити в резиденції дідуся. Переможців визначать під Новий рік. Кращі роботи отримають подарунки. Різдвяна – таку назву має виставка, що відкрилася у залах обласної організації Спілки художників України. Понад 50 творів митців Чернігова та Славутича різняться стилями, формами, своїм колоритом. Річка Біловоз возле моєго дому. Такий мій любимий мотив, я його часто пишу, у мене він всі пари года представлені. І літо я його пишу, весною, осінню, але от у мене багато етюдів іменно зимніх цього нумотива. В різне на состояние. І давно була ідея написати більш таку масштабну роботу. Євген Шаповалов для цієї виставки зробив дві роботи. На одній художник забажав собі під ялинку новорічні подарунки. Друга робота – це бик, от, тому як год бика, наступний год, я вирішив посвятити цю тему бику, тому що, як я по восточному знаку, бик теж, от, поэтому. Тут все не просто так. Олена Грицюк, зокрема, представила глядачам деякі роботи з різдвяної серії. Різдвяна історія. Їхав-їхав, змерз. Йшов-йшов, втомився. Повз-повз і доповз. А тут свято, янголи співають. Ну таке, трішки з гумором. А єдина на виставці нова картина Сергія Тонканова радощів не додає. У притаманному йому стилі зобразив наш готель «Привід». Малював якраз взимку і фотографував взимку. Ідея вже, правда, була давно в мене намалювати його. Кожен день я його бачу, бо я поруч живу. На виставці можна побачити зимові краєвиди Чернігова, меку українських художників Седнів або далекі Карпати, а ще графічні роботи і натюрморти. Не всі картини несуть передноворічний настрій. Саме такої думки молоді глядачки. Настроєння, але не рождественське, скажімо так. В цілому, мені кажеться, це дуже олицетворює 20-й год. Все, що показано, як би там написано хорошее название, но выглядит немного депрессивно, так как и этот год в целом. То есть, если пройтись по самой выставке, каждый зритель найдет для себя обязательно хорошую работу, которая для него нагодится, и он будет действительно, ну скажем так, радовать душу, потому что все мы разные. Художники, они, ну скажем, остаются тем, кем они и были, они все равно радуются жизни и радуются именно тут, той природе, хотя снега на улице нет, но хотя бы здесь посмотрим. Так чи інакше, наближення зимових свят відчувається. Вони несуть нам оновлення та надію. Різдвяна виставка триватиме до кінця січня наступного року. За минулу добу, 16 грудня, у Чернігівському пологовому будинку народилося 8 малят, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Здоров'я маленьким чернігівцям та їх родинам. Як зробити так, щоб Різдво було одночасно і радісним, і безпечним? Країни ЄС шукають відповідь на це запитання на тлі другої хвилі пандемії. Обмеження скрізь різні.
так італійці не зможуть відвідати різдвяну месу опівночі. Папа Франциск проведе її раніше. Бути на ній зможе небагато людей. Час змістили, щоб усі парафіяни повернулися додому до 10-ї вечора, коли почнеться комендантська година. Нідерланди вводять локдаун. Про це повідомив прем'єр-міністр Марк Рюте. З його слів, жорсткий карантин триватиме 5 тижнів. У цей період дозволено приймати вдома максимум 3 гостей. У Німеччині з 16 грудня і щонайменше до 10 січня не працюватимуть салони краси та більша частина магазинів. Відкритими будуть лише супермаркети з товарами першої потреби. Наше приватне і громадське життя буде обмеженим більше, ніж будь-коли в історії Федеративної Республіки Німеччина. На Різдво зібратися разом зможуть максимум 10 осіб із 2 домогосподарств, не рахуючи дітей. Для мене Різдво – це любов. Подарунки не обов'язкові, але, на жаль, цього року це заборонено. Дуже сумно. Традиційні різдвяні ярмарки в країні цього року не працюють, але є такі, які можна відвідати лише на автомобілі. Прекрасна ідея. Мені дуже подобається. Незвичайна ідея для незвичайного часу. Треба пробувати, якщо є можливість. Гадаю, ідея оригінальна. Подивимося, як буде. Діти сидять позаду і поки їм весело. В Австрії цього року різдвяні ярмарки теж будуть закритими. Та з 24 грудня можна буде відвідувати гірськолижні курорти. Усе зачинено. Готелям і ресторанам відкритися не дозволили. Якщо працюватимуть лише підіймачі, то на схилах кататимуться хіба що місцеві жителі. У Великій Британії з 23 по 27 грудня приватні зустрічі обмежили 3 родинами. Можна буде відвідувати церкви чи громадські місця просто неба. Водночас готелі і розважальні заклади не працюватимуть. Погано, бо в мене 2 готелі і обидва доведеться закрити. Це не добре. Країни ЄС переважно католицькі і протестантські, тож Різдво там святкують 25 грудня.